тест буду сейчас становить 150 граммов. А что, еще додамо? Доброго дня. Мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Brain, і сьогодні я хотів би трішки покидати нашими найпопулярнішими вудлишами Apex Double. І не тільки покидати, а й поперевантажувати їх. Навіщо? По-перше, це найпопулярніше запитання на виставках, яке ми від вас чуємо. Чи можна перевантажувати наше вудлище? По-друге, я на 100% все ще не впевнений, як вірно вказувати тест вудлища з порожньою годівницею чи з кормом. Ну і по-третє, це просто цікаво. Сьогодні на нашому вудлищі встановлена наша нова котушка Brain Disanza в розмірі 7000S. Дуже цікаво, вона легка і потужна. Перш за всього, ця котушка предназначена для флетфідерної ловлі. Намотан шнур діаметром 0,2 мм, досить товстий, але потужний, що дозволить нам кидати без використання шок-лідера. Хочу наголосити, що перевантаження вудлища досить легко ідентифікується і не являється гарантійним випадком. Тому нікому не раджу повторювати це в реальних умовах. Дистанція, на яку закліпсована наша нитка, наразі становить 60 метрів. Для початку ставимо тягарець вагою 120 грамів. Номінальний тест вудлища 150. Я думаю, що можна без питань подвоїти вагу, тобто поставити тягарець вагою 240 грамів, при номінальному тесті вудлища 150, тобто перевантаження становить 90 грамів. 240 грамів. Нікому не раджу повторювати цей закид. Грамів вудлища кинула в кліпсу. Нагадаю, дистанція становить 60 метрів. Зараз, мабуть, подвоювати немає сенсу, тому що кидати таку вагу буде дуже тяжко. Але зараз я пошукаю якийсь тягарець вагою 90 грамів, додам його і спробую також закинути в кліпсу. Зараз ми додали ще один тягарець вагою 90 грамів, тобто загальна вага нашого груза становить десь 328-330 грамів. Дуже боязно і за вудлище, і за, по-перше, всього, власну безпеку. Чітко в кліпсу. Дистанція, нагадаю, 60 метрів. Зараз тест вудлища перебільшено більш ніж в 2 рази. Я вважаю, це гідний показник, але, мабуть, додамо ще трішки. Спробуємо закинути 360 з невеличким грамів ваги. Нагадаю, тест вудлища становить 150 грамів. Такий потужний тягарець. В кліпсу. Та що, ще додамо? Зараз ми вирішили додати ще трошки ваги, і наразі повна вага, яку ми зараз будемо закидати, становить 440 грамів.
Ножки до кліпси не докинули. Мабуть, це вже показує, що вудвищу тяжко. І не тільки вудвищу, а й мені також. Вже досить. Зараз я хочу взяти вудку з більш потужним тестом. Навантажити її одразу, мабуть, десь пів кіло. І подивитися, що з цього вийде. Apex Double 420 з тестом до 200 грамів. Ми приготували груза, рівно 500 набрати не дуже вийшло. Тому ми вирішили ставити груз вагою 580 грамів. Я не впевнений, що це дуже гарна задумка. Але я вважаю, що якби ми використовували коропову верхівку, верхнє коліно, ви ж всі пам'ятаєте, що Apex Double відрізняється від всіх інших вудвищ тим, що він дуже універсальний. В нього є повноцінно коропове коліно, третє верхнє. І також в нього є змінні верхівки на кшталт фідерних. І я вважаю, що якщо б ми використовували коропову верхівку, то закид надваги був би більш впевнений. Таку вагу кидати навіть на 60 метрів – це надвага, і вона потребує зовсім інших спеціалізованих вудвищ. Які висновки ми можемо зробити з сьогоднішніх закидів? Як це не дивно, але найкомфортніший закид – дальній, легкий – відбувається тоді, коли вага вашої годівниці чи тягірця не перевищує верхнього тесту вудвища. Нікому не раджу перевантажувати вудвища. Віримо у ЗСУ. До побачення!